Директора Київського державного підприємства «Укрспецзем» спіймали на хабарі. Керівник вимагала 200 тисяч доларів за свідоцтво на постійне користування землею. Це 4 гектари землі в Обухівському районі. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Хабарницю спіймали на гарячому після того, як вона отримала перші 100 тисяч авансу. Правоохоронці затримали також її посередника. Це виявився радник голови Держземагентства. На причетність до злочину перевіряють керівників Держземагентства Київської області та однієї із сільських рад. Триває слідство.